Я думаю, що ні для кого немає секрету, що система охорони здоров'я традиційно і завжди була дуже корумпована. Чим займалось Міністерство охорони здоров'я? Якщо хтось вважає, що традиційно Міністерство охорони здоров'я раніше займалось формуванням політики щодо самої системи охорони здоров'я, то він помиляється. Тому що сьогодні є ярке свідчення того, яскраве, що системно, від початку нашої незалежності, системою охорони здоров'я ніхто не займався. Інакше ми мали би, якби займались, ми мали би гарну, якісну систему охорони здоров'я, мали би якісну систему профілактики і мали би на 5 років, на 7 років життя довшим, ніж це є сьогодні. І я вважаю, що це є саме велика несправедливість, що українці живуть менше, хворіють більше, ніж наші сусіди по Європейському Союзу. Це означає тільки єдине, що правильна політика в сфері охорони здоров'я, не корумпована, дасть можливість вивести систему охорони здоров'я із стану коми, в якій вона знаходиться не один рік. Тому я вважаю, що наше саме головне завдання – подолати будь-які корупційні схеми в цій системі. І нова команда Міністерства охорони здоров'я на чолі з виконуючим обов'язки міністра Уляною Супрун якраз і є командою, яка є абсолютно некорумпована. І це всім нам дає з вами шанс вивести систему з того стану, де вона традиційно знаходилася. І якщо хтось і боровся за Міністерство охорони здоров'я, то боролись не за охорону здоров'я, а боролись за те, щоб сісти на потоки в системі охорони здоров'я. На закупівлю ліків через посередницькі приватні компанії в Україні, через закупівлю обладнання посередницькі приватні компанії, через багато інших механізмів, в тому числі механізмів розподілу, що кому дати, а кому ні. Вважаю, що минулим урядом, у 2015 році, запровадження системи міжнародних закупівель були абсолютно виправданим і некорупційним кроком. Завдання у нас сьогодні полягає в тому, щоб придбати якомога якісніші і дешевші ліки, збільшити їхню кількість і передати на місця в лікарні, щоб допомогти кожному українцю, який хворіє. І якщо би залишати стару систему корумповану, то 20-30-40% коштів розповзалось би по кишеням корупціонерів і ділків, які мали відношення до такого фармацевтичного розподілу. Сьогодні є багато дискусій навколо роботи Міністерства охорони здоров'я. І в цих дискусіях, я глибоко переконаний, треба знаходити порозуміння. Але порозуміння, яке дасть можливість лікарям відчути відношення до себе і пацієнтам, які звертаються у лікарню, що лікарні стали більш забезпеченими, що система змінюється таким чином, що вона є доброзичливою до пацієнта, а не намагатись через дискусії повернути Міністерство охорони здоров'я в минуле, в якому панувала тільки корупція і жага до наживи. І яке я ставлю завдання сьогодні перед собою, перед колегами по уряду і перед виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я і командою МОЗу. У нас є конкретних декілька завдань, які ми маємо вирішити. І ряд рішень ми з вами по цьому приводу, з цього приводу приймали. Я хочу домогтись, щоб в Україні були чесні ціни на ліки. І це завдання, яке стоїть перед МОЗом. Друга позиція. Я хочу домогтись, щоб з 1 квітня 2017 року хронічні хворі, які потребують постійну підтримку медикаментів, отримували ці медикаменти безкоштовно. І ми такі кошти заклали, і цей механізм буде запущений з 1 квітня 2017 року.